емоційно переживаючи той чи інший момент нашого життя, ми так чи інакше можемо вживати ненормативну лексику. Отож, як навчитися чисто говорити українською, про це запитаємо гостя, яка є вже у нашій студії, неперевершена Лариса Тінтулова, тренерка з ораторського мистецтва і телеведуча. Пані Ларисо, раді вас бачити. Добре, що ви прийшли до нашої студії. І насправді мова українська солов'їна така гарна, але ми її дуже часто псуємо. Псуємо емоціями, ну не такими емоціями, які хотілося б виразити прямо зараз, так, але ми дуже часто вживаємо лайливі слова або слова-паразити. От хочеться якось вирівняти себе. І взагалі, як ви думаєте, чому так часто ми вживаємо не те, що хочемо, а те, що от є? Моє вітання, я дуже рада знову бути в цій студії, бачити вас, нашим містянам великий привіт від мене, власне, всіх, хто має зі мною стосунки і може зі мною спілкуватися. Так, питання дуже цікаве. Ви ось сказали, чому ми емоціями заважаємо своїй мові, так, і як можна позбутися. Насправді, дійсно, ми говоримо так, як відчуваємо. І іноді стає таке питання, чому я так добре думаю, але так гарно не говорю. Тобто в подумках, якщо ви себе перевірите, то певно ви помітили, що подумки ви не лаєтеся, коли розповідаєте якусь історію. Скоріше за все, ви просто її розповідаєте спокійно, так, як ви відчуваєте. Але коли відкривається рот, там щось трапляється не те. Чомусь не так в мене все виходить, як у голові. Так, дійсно. Емоції – це те, що іноді заважає висловити думку, але емоція не в сенсі посмішки, такого ставлення до людини дуже сприятливого, а емоція іноді та, яка частіше за все негативно відбувається. І от коли негативна емоція до нас підходить, тоді дуже хочеться взяти слово, яке найшвидше до нас приходить у голову. І чому ми користуємося такими словами? Чим частіше ми використовуємо лайливі слова або слова-паразити, тим частіше вони з'являються в живому мовленні. Угу. Навіть коли ми входимо в ділове спілкування, або навіть від цього залежить наш образ і демонстрація нашої освіченості. Тому нам потрібно так спробувати почати говорити, щоб ми якомога менше вживали таких слів. Але це добре дуже сказати. Не вважайте, не вживайте, точніше, не вживайте. Але ж як? І всі приходять і кажуть, дайте якусь таку пораду швидку, як швидко, може якісь секретики є. Юля, ну нема секретиків. А як це тоді? Праця. А що, це щоденна праця. Треба просто не вживати, собі поставити таку мету, чи просто не говорити. Ну, справді, від нецензурних слів можна відмовитись, так. Це просто. Так. Для багатьох людей це взагалі незвичка. Але ж, окрім таких слів, ми вживаємо слова «паразити». Якщо, добре, ми відмовилися від лайливих, то паразити все одно залишилися. От якраз паразити, якісь, може, не просто слова, так, а слова якісь можуть зачіплятися за великі слова, так, якісь маленькі. І ми можемо їх часто вживати. Можливо, нам не вистачає мовлення, можливо, нам треба щось зробити, більше читати. Там, чи давайте на кроки поділимо цей шлях, тому що справді немає, навіть якщо ви візьмете одне заняття або якийсь курс самостійно будете проходити, немає гарантії, що за один сеанс, за одне заняття ви позбудетеся. Що можна зробити? Перше, потрібно взагалі поспостерігати за собою і відслідкувати, які саме слова ви вживаєте найчастіше, тому що немає поганих слів, вони не народжуються паразитами. Ті слова, вони ними стають. Тобто, розумієте, який зв'язок? Вони стають через що? Через те, що ми їх дуже часто в одному реченні або в одній думці дуже часто використовуємо. Тому потрібно поспостерігати за собою, з'ясувати, а які саме слова я вживаю. Це буде перше. Як можна спостерігати за собою? Беріть будь-яке слово, будь-яку тему. Можливо, цитату ви знайшли якусь. Можливо, ви зараз читаєте, або от у вас є листочок, там папірець. Там є будь-яке слово. Наприклад, раз, два, три, третє речення, і нехай там буде третє слово у третьому реченні. Я не знаю, що то буде. Так, добре, нехай. Чому? Чому? Спробуйте протягом хвилини
з приводу цього слова поспілкуватися, власне, сама з собою. Тобто, що це за слово, коли я його вживаю, що мене з ним пов'язує? Можливо, ви захочете якесь питання задати і запишіть себе на диктофон. Не потрібно записувати на теле так, щоб ви бачили відео, тому що це буде вас ще додатково відволікати. Просто покладіть поряд телефон і запишіть на диктофон. Звук. Так, звук, аудіо, таку доріжку. І потім, коли ви отримаєте таку спробу, вона вже буде у вас на руках, послухайте. Поспостерігайте, як часто, в яких саме місцях ви використовували слова, для чого такі слова-паразити ви використовували. Можливо, вони слугували зв'язуючим звеном, такий ланцюжок між словом і словом. Можливо, лише коли між думкою і думкою. Ви не могли перейти від однієї думки, вона закінчилась, і не знали, що сказати далі. І з'являється, наприклад, у кожного. У багатьох є. Тут у кожного своє. Так? Ми стаємо такими мобільними телефонами, що вібрують мовчки. Так? Дуже схожі на такі телефони. А є якісь вправи? Ну, так, це справді, це перший крок. Розібралися, відслідкували. Тепер я розумію, що відбувається зі мною. Добре, якщо вам хтось буде допомагати. Оце найголовніше. Чому так в групах добре працювати? Тому що є ті, хто поряд і тобі можуть допомогти. Якщо є хтось поряд в вашій родині, хто готовий вам допомагати, попросіть або колеги на роботі, тим, кому ви можете довіряти, так? Тому що це ж ваш статус, ваш образ. Попросіть, коли ви починаєте розмовляти, передавати якусь історію, що сьогодні було цікавого, що ви бачили, які події відбувалися. Якщо люди чують, що ви вживаєте таке слово, просіть робити якийсь дивний крок. Можна ляпнути в долоні, можна зробити там щось пальцем, можна розуміти, але коли ми будемо казати «стоп», людина може дуже різко, вона губиться, вона може не знати, як далі себе поводити. Але якщо ви домовилися і кажете, так, якщо я зараз кажу слово «е», ти мені так робиш, коротко і тихенько, так, не дуже, або дивишся на мене і чомусь посміхаєшся раптово. Нам потрібно почути самим. Почути себе. Почути самим, що ми робимо таку помилку. Як тільки ми почуємо, вже наступного разу мозок почне допомагати. Ми скажемо таке «е», але воно буде вже коротким, тому що я його чую. Наступного разу я вже лише очі підніму, а потім я просто буду робити паузу. За який час можна позбутися таких слів-паразитів? Буквально 2-3 дні, якщо так робити, кожного дня можна зробити. Тому що є такі поради, можна собі зробити штрафні санкції, але я не дуже вірю в такі. Тобто за кожне нецензурне слово лайлили, або таке слово, яке вам заважає, типу, ну, в принципі, дивися і таке інше. Тож те, що ми дуже часто використовуємо. Можна себе штрафувати, наприклад, 10 гривень, чи 20, чи 5. І ти кладеш і складаєш таку собі скарбничку, і потім, коли назбирав, важливо не витратити кошти на себе, а віддати їх. Тому що ви маєте розуміти, що ваші погані звички коштують вам грошей. Вам не належать. Так. Не ваші. Тобто вони вам вартують грошей. І це тоді ви відчуєте тоді вже на власному гаманці, що певно я буду за собою стежити, як я говорю. Є такі, але потрібно пробувати. Потрібно дивитися, що саме вам підходить. Якщо зовсім немає нікого поряд, і ви не можете нікому довірити, знайдіть собі тренера, виділіть час, тому що це ваш образ, це ваш стиль, це ваше лідерство і таке інше, те, що ви хочете освіченість. Те, що ви хочете показати людям. Пані Ларисо, як ви вважаєте, це потрібно кожному українцеві? Взагалі, в нашому місті ви часто чуєте лайку, як люди спілкуються? Ви б виправляли усіх? Ну, чи, може, через там 10 чоловік точно? Певно, я не буваю в таких місцях, де я чую лайку, мені, напевне, щастить. Але так, скажу, що найрозповсюдженіше питання до мене – а кому потрібна ваша ораторська майстерність? Чи ваше ораторське мистецтво? Це вже я чую на кожному кроці. Я ж якось розмовляю, мене розуміють. Я ж не народився без слів, я вже можу щось сказати. І тоді я кажу, а кому потрібно ходити, дихати, пити воду,
Ми всі це вміємо робити, але якщо ми виходимо з гарною поставою, так, у нас рівна спинка, у нас красива хода, то вже і ми відчуваємо себе більш впевнено, і іншим людям подобається краще. Тобто ходити ми вміємо, але як ми ходимо? Дихати ми вміємо, але чому ми тоді задихаємося, коли нам потрібно виступити на мітингу, на раді, як це, наприклад, у будь-якій компанії або онлайн, то чому ми задихаємося тоді? Тобто ми вміємо дихати, але як ми дихаємо? От так само ми вміємо говорити, але як ми говоримо? Якщо для вас це важливо, важливо для вашого статусу, для вашого стилю, для вашої власної впевненості в собі, тоді так, ласкаво просимо, сьогодні дуже багато самонавчання, можна навчатися самим. Так, сьогодні кажуть, варто читати багато, на читання, на жаль, у багатьох не вистачає часу. І люди втомлюються швидко і можуть просто не знайти можливості фізичної навіть взяти книжку до рук. Тому я дуже раджу, коли є вільний час, можна це робити в маршрутці, це можна робити на кухні, доки ти щось готуєш. Ми можемо слухати аудіокнижки. Шукайте добрі, такі, які начитані гарними акторами, з грамотним мовленням, з гарними наголосами правильними, щоб ви наслуховувалися, як це роблять інші. Мозок, він дуже вправний, він вміє відзеркалювати. Коли ви слухаєте щось гарне, якусь мову, так, вас слухає хтось, ви з ким спілкуєтеся. Я хочу, як до мене кажуть, приходять, я хочу, як ви. От як ви так навчилися говорити, я теж так хочу. Тобто, якщо ви когось чуєте, хто вам подобається, шукайте аудіокнижки українською, російською. Будь-як, але вам потрібен чийсь приклад. Це теж може бути. Як взагалі активізувати свій мовний запас? Тому що зараз ви вже дали таку непогану пораду, треба читати аудіокнижки. Можливо, слухати їх. Так. Слухати, так, звичайно. Можливо, є ще поради, коли ми просто будемо записувати, наприклад, декілька слів, так, ми можемо їх повторювати. Можна гратися, як я кажу. Сьогодні ж міняються тренди в освітньому процесі. Ми вже спостерігаємо 2 роки за цим. І зараз від того, що люди дуже навантажені інформаційно, вони шукають таких способів навчання, які б заходили легко. Тому я навіть почала проводити взагалі риторичні ігри. Ми збираємося невеликою командою, тих, хто хоче, і ми не навчаємося, не проводимо майстер-класи, а я лише беру, наприклад, є багато настільних ігор, Аліас, Крокодил, Коднеймс. Є багато, потрібно просто шукати, встигне за 10 чи за 5 секунд, є такі ігри. Потрібно шукати, можливо, ви ставите за мету, знайдіть кілька таких ігор і почніть з власної родини і з дітьми. Це ж цікаво, об'єднує родину. Це цікаво, зумій, наприклад, пояснити швидко якесь слово або пояснити прислів'я, не називаючи його, а знаходячи лише синоніми. А можна показати, можна ж крокодила так грати. Крокодили, так, для того, щоб на вербаліку, через жести, через погляд співпрацювати. Тобто можна і в такій ігровій формі навчати. Тому що так, час змінюється, змінюються техніки, технології. Можна спробувати взагалі те, що я і вам вже рекомендувала, оці 3 такі ігри у капелюх або 3-літрову банку, наприклад, взяти будь-яку літеру і спробувати наповнити її словами, які починаються на ту літеру. Класно, це так, взагалі дуже цікавий такий досвід буде для кожного. Ми можемо з вами зараз спробувати, не знаю, наскільки там, потрібно лише з'ясувати, з якою літерою працюватимемо. Ну, давайте А. А що ми можемо у 3-літрову банку, і нехай глядачі, можливо, зараз по ту сторону ефіру спробують так само. Допоможуть нам також, допомагайте, будь ласка. Скласти туди слова. Предмети, речі, їжа може все бути. Все ще починається на літеру на А. Але те, що можна руками, так, алкоголь туди ми можемо додати. Ще що? Буде він рідким, але нічого, нехай буде апельсин. Можна. Апельсин, ананас шматочок. Абажур. Абрикос. Абетка. Ну, можна, якщо вона роздрукована. Можливо, альбом можна скрутити в таку... Аркуш. Аркуш. Акварель.
таке інше. Тобто ви зрозуміли, і це можна саме як гру, як особливо серед школярів заходить. Дуже добре. Вчителі іноді теж на олімпіади виставляють учнів, і їм потрібно чимось активізувати дітей, таке інше. Тобто таких ігор дуже багато, можна звертатися, пораджу. Тим більше, що зараз теж інтернет наповнений, але треба знати, що шукати. То і в магазині можна знайти ігри. Ходіть, дивіться. Пані Ларисо, з приводу взагалі спілкування не публічного, а так між собою, то як ораторське мистецтво може допомогти? І чи вам допомагає в комунікаціях ораторське мистецтво? І взагалі ті навички, які є у вас? Мені воно завжди допомагає, тому що мене завжди кудись заносить в якісь великі компанії, де мені раптово потрібно тут і зараз висловити свою думку, але досить чітко, впевнено і зрозуміло, простими словами, не власною мовою, як я то розумію. Наприклад, в повсякденному житті, я кажу, навіть вмовити дитину з'їсти броколі – це теж ораторська майстерність мами або тата. Розкажіть, будь ласка, поділіться. Я не знаю, як, але... Зараз вас будуть слухати так, всі з задоволенням. Це таке вміння, як сторітелінг. Тобто через історію розказати, чи то казку, через вміння експромтом фантазувати. Тобто наші батьки, власне, ми з вами маємо навчитися розповідати дітям історії. Так розповідати, щоб вони могли зробити простий висновок. Що так, я з'їм добре оце броколі, або ми маємо з ораторського мистецтва таку навичку, як аргументи, або вміння домовитися. Ти зараз можеш спробувати ось ці броколі, а ми з тобою сьогодні або завтра. Тобто теж домовляння – це теж ораторське мистецтво. Тому я не можу сказати, кому воно не потрібне. Вже зрозуміло. Вмовити чоловіка піти подивитися саме той фільм, який хочу я в кінотеатрі. Це теж аргументація. Або це вже піти. Психологія. Але це ораторська майстерність, вміння дібрати такі слова, спиратися на такі авторитетні, на таку, наприклад, авторитетну думку, тобто один з видів аргументів – це авторитетна думка, посил, так? Але це вже якраз навички ораторського мистецтва. Пані Ларисо, ну і наостанок, ми почали вже говорити про лайку, взагалі про ті слова, які нам не потрібні у вжитку. Але ж вам можуть заперечити і сказати, що є такі люди, які не розуміють ні аргументів, нічого. Їм треба тільки, щоб їхньою мовою спілкувалися з ними. От як ви можете заперечити, чи можете ви щось відповісти на такий закид? Є такий запит, і іноді приходять учні і кажуть, що Лариса, якщо я буду спілкуватися так виразно, як ви, або так грамотно, наприклад, я на будівництві працюю, в мене команда, і якщо я їм не розкажу, куди їм потрібно зараз конкретно піти і що зробити, то вони нічого того робити не будуть. На кожну людину є так, свій певний словниковий запас, але ви розумієте, що, наприклад, ви керівник. І на вас рівняється вся команда. Якщо ви так говорите, то й вони так будуть говорити. Тобто хтось має бути прикладом. І прикладом завжди стає той, хто сильніший, той, хто є лідером. Можна спробувати не просто вживати їхню лексику, а простими словами, але з тією інтонацією. Не потрібно їм говорити, ну, будь ласка, я ж вас вмовляю, підіть мені зараз оце зробіть. Ну, для нас це важливо, у нас от уже терміни, таке інше. Але це може бути абсолютно інша подача. Це може бути абсолютно інша інтонація, як у Ахматової, наші головні слова та інтонації. Не завжди саме слово має вагу. Іноді те, як ти його сказав, з яким ти посилом, з якою інтонацією і з яким відчуттям внутрішньої енергії ти його даєш, це слово. Тому кожен вибирає. Лаконічно, так? Сказати, які терміни є, і все, і люди зрозуміють. Немає однієї думки, що потрібно тільки так, якось зараз та Тінтулова нам розповіла. Може бути багато думок, але спробувати дати іншим зразок, що можна по-іншому, ми всі маємо дзеркальні нейрони, і ми всі вміємо підлаштовуватися одне під одного. Якщо ви є взірцем того, як можна коротко, по суті, з потрібною інтонацією сказати, але без лайливих слів, я думаю, що
на п'ятий, третій чи восьмий раз до когось це теж дійде, і він так само захоче в своїй власній родині говорити. Пані Ларисо, це справді слушна порада, і для батьох вона буде потрібною. Люди, які нас чули, я думаю, що вони задумаються, замисляться про те, як же будувати свою мову і як розмовляти без лайки, без нецензурних слів. Тому ж дуже дякуємо вам, дякуємо, раді були бачити вас у нашій студії. І, звісно ж, хочеться, щоб ми всі почистили нашу мову, і справді, щоб нам легше і вільніше було спілкування, щоб все було добре. Так, кожному хочеться побажати гарного настрою, нехай все буде добре. Зустрінемося вже завтра о 13:30. До побачення.